До книги рекордів Гіннеса потрапив кіт із Японії. Він отримав найбільшу кількість переглядів на Ютубі серед тварин. В інтернет-просторі цей чотирилапий з'явився 9 років тому. А торік ролик з Мару подивились 325 мільйонів користувачів. Кіт підкорив людей своєю любов'ю до картонних коробок найрізноманітніших форм і розмірів. Спершу власник Маро був дуже здивований і наляканий через таку популярність його подопічного серед інтернет-користувачів. Але люди писали лише приємні коментарі. А часом фанати Маро навіть почали надсилати йому подарунки.